Запрошуйте. Андрій Лозовий, Радикальна партія. Шановні колеги, дорогі співвітчизники, ми всі бачимо, що в той час, коли триває наша справжня війна за незалежність, 23-я війна, яку Московія веде проти України, бо без України, без Києва, руський мір неможливий, ця концепція. Ми бачимо з однієї сторони, як великі українці, як наші артисти приділяють свій час, приділяють увагу, відмовляються від гонорарів за поребриком і їдуть підтримати наших бійців на фронті, наших прикордонників, наших добровольців. Це такі артисти, як Анастасія Приходько, як Злата Огнєвіч, як Козак Систем Іван Линьо, як Антитіла Тарас Тополя. Давайте підтримаємо наших музикантів-патріотів аплодисментами. А ті, вибачте, культурні повії, які зреклися свого українського коріння, які їздять в Москві, як Таєчка Паваліка, як Ані Лорак, як Лобода і вся ця інша наволоч, гнати в шию. Якщо вони поміняли українську справу, українську державу, українську культуру, українську історію на гонорар від якоїсь там курячої фабрики десь в Волгограді, то хай лишаються там, вони не українці. І я закликаю вас, шановні колеги, підтримати цей проект рішення, абсолютно державницький, а також повідомити про кричущу ситуацію, яка сьогодні існує в Міністерстві культури, яке просто знищується діями заступника міністра культури Тамари Мазур, нефахової людини, яка невідомо в честь чого назначає професійного військового керівником заповідника Лаври, яка розграбовує кошти, виділені в бюджеті для меморіалу «Бабин Яр», яка намагається приватизувати наші легендарні кіностудії імені Довженка та «Укркінохроніку», яка невідомо за які заслуги отримала звання заслуженого юриста України. Дай 10 секунд. 15 секунд завершити. Сьогодні, в час війни, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо виховати патріотами прийдешнього покоління, давайте підтримувати українську культуру і гнати звідси геть зрадників, ренегатів і тих, хто просто намагається нажитися, як мазу, на тих коштах, які ми, український парламент, виділяємо на підтримку української культури. Слава Україні! Дякуємо, шановні колеги. Будь ласка, до слова від фракції «Блок Петра Порошенка».